Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами я буду готувати енергетичні батончики. Ці батончики корисні тим, що можна їх готувати не тільки для дорослих, а й для дітей шкільного віку. Нам для цього необхідно такі продукти: яблука, банани, горіхи, грецькі, насіння соняшнику чищене, родзинки та мультизлакові пластівці. Отже, яблука натираємо на терці. Банани чистим від шкірки, нарізуємо та подрібнюємо блендером до такої консистенції кашеподібної. З'єднуємо з яблуками. Горішки можна порізати або подрібнити за допомогою скалки. Додаємо нашу суміш та додаємо решту інгредієнти. Насіння соняшнику чищене, родзинки. Родзинки попередньо ошпарюємо кип'ятком, пластівці. Та перемішуємо. Наша суміш готова. Гастроємкість вистелюємо пергаментним папером, змащуємо олією та викладаємо на неї нашу масу. І кладемо запікати. Випікаємо в духовці. В даному випадку ми будемо класти пароконвект автомат. 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Різати їх треба гарячими. Наші енергетичні батончики готові. Прикрашаємо їх м'ятою. Можна полити соусом. Енергетичні батончики готові. Смачного!